ви пам'ятаєте, нам треба взяти знову ночлег, але тепер уже з РП. Причому ми його беремо, будемо його брати з мінімальними коефіцієнтами, тобто плюс-мінус одиничками. Так, в даному випадку, оскільки Петрівка, то іншого варіанту немає. Тобто ми його беремо зразу як центрально піднятий ночлег. На член, якого коефіцієнти лежать проміжку між мінус пі на 2 до пі на 2. Значить, наше повідомлення, яке ми збираємося проводити, це член FNX, це мінус х в п'ятому, плюс плюс х, зараз ось х квадрат, мінус х плюс 1, належить. Більше того, я вже сказав, що це центральне підміття. Для економії місця ми вхідні повідомлення задаємо як центральне підняття ночне. В даному випадку це означає, що він автоматично тернарний многочлен, тому що інший коефіцієнт, крім плюс-мінус 1 регулятор, бути не може для певної трійки. Так, тепер для того, щоб зашифрувати це повідомлення, нам потрібно згенерувати шум. Так. Згенерувати шум – це означає вибрати випадковий многочлен RX, який теж буде мати рівно D одиничок і рівно D мінус одиничок. Це теж має бути тернарним ночлем. Виберемо його як в 6-му, мінус х в 5-му, плюс х на 10. Це вектор шуму. Так, це відкрите повідомлення, це відкрите текст. Відкрите текст. Це шум. Полягає в обчисленні многочлена C від X, який дорівнює P на H, зборка з шумом, R, і додати наше повідомлення M від X. І ці всі обчислення у нас проходять, звичайно, в кільці такому. Підказка, подивіться, де лежить H. Лежить вверху, отже всі обчислення проходять вверху. Тобто це лежить вверху. Вверху, так, і це буде наш криптотекст. Тут вже обчислень не так багато. Єдине це оця згортка H на R. Так? H на R обчислюється вже відомим вам способом. То перемножити звичайні члени і познищувати всі степені х, які вищі 6. Хто це все проробить, то в нас вийде наступний член. Член буде таким. Це буде наступним. Плюс 19х в 5, плюс 4х в 4. Плюс 2 х куб, плюс 40 х квадрат, плюс 3 х і плюс 25. Я повторюю, якраз з точки зору обчислювальної тут нічого складного немає. Ми лише повинні порахувати згортку H і R. Це дуже просто, тому що R тернарний. Потім помножити це все на P і додати наше повідомлення. Я щойно написав приклад, як шукати коефіцієнт при якомусь степені. Так само шукається тут при всіх інших степенях. Це дуже проста процедура.
От на чому шифрування завершено? Повторюю, на шифрування ми повинні були правильно підготувати наш відкритий текст. Це мав бути член ЗРП, причому центровий для компактності місця, яким займається. Далі ми повинні були згенерувати ректор шуму. І далі за формулою обчислення криптотексту обчислити цей криптотекст. Все. Тепер назад. Де шифрувати? Де шифрування? Де шифрування, як ви пам'ятаєте, виконується фактично в три кроки. Так. Перший крок – це ми отриманий криптотекст. Для отриманого криптотексту знаходимо його згортку з секретним ключем. Перший крок – це ми шукаємо, давайте його позначимо A з X. Це многочлен, який буде згорткою секретного ключа прохідного члена F і криптотексту C. Знову ж таки, це звичайнісінька згортка. Ми вже сьогодні говорили, як вона обчислюється. Я не буду розписувати, чому і так, чому і як. Значить, напишу результат. Результат, який тут приходить, буде наступним. А в шостому додати 10х в п'ятому. Додати 33х в четвертому. Додати 40х в 2. Додати 40х в 2. Додати х, додати 40. Так, і це все лежить в R-ку. Досі все, що лежить в R-ку. Оскільки криптотекст там лежав, і наш секретний ключ за побудовою можна розглядати як многочлен з як з РКУ, так і з РП. В даному випадку ми розглядаємо многочлен з РКУ. Так, це перший крок. Дуже просто все, звичайнісінька згортка. Якщо подивитися на будову криптотексту, то ми фактично знищуємо цей доданочок. Ну, як можливо. Оскільки H – це згортка обернутого до F і G, а ми потім ще згортаємо це з F, то тут скорочується F і FQ, і просто залишається P на G на шум. І потім, коли будемо переходити, будемо брати по модулю P, цей доданок зникне. Найцікавіше відбувається справа. Справа у нас виникає згортка F на M. Так, щоб її позбутися, щоб залишити M, нам доведеться помножити на обернений до F над RP. І от зараз це ми робимо. Але перш ніж це робимо, ми щойно опрахований на член A повинні центрально підняти по модулю P. Це дуже важливий крок. Ми його робили обов'язково. В означенні до шифрування. Зараз ми його теж виконуємо. Тобто, значить, другий крок. Знаходимо це буде центральне підняття Alt-X за модулем Q. Так. Що треба зробити? Ну, ситуація дуже проста. Оскільки Q у нас дорівнює 41, відповідно, Q надла – це 41 друга, тобто це більше за 20. Тобто ми повинні просто подивитися на всі коефіцієнти члена А, і в випадку, якщо вони більші за 20, то відняти 41, якщо вони менші за 20, залишити їх такими, як є. Тобто ми повинні загнати всі коефіцієнти, насправді проміж мінус 41 на 2. 41 на 2. 41. Ось мета, власне, цього фіскального підняття. Ну, тобто технічно, я повторюю, це полягає в тому, що якщо ваш коефіцієнт
менший за 20, ви його не чіпаєте, менший рівень за 20, ви його не чіпаєте. Якщо він більший за 20, то ви від нього віднімаєте 40. Ну і такий значний аскрій X. Значить, якщо ж вони залишаються, 10 залишається, 33 віднімаємо, 41, ну, ясно, що це буде мінус 8, X4, 40 теж віднімаємо, мінус X, 40 знову віднімаємо, мінус X квадраті, плюс X залишається, і мінус X. Тепер, власне, знаходимо третій крок, знаходимо відкритий текст. Єдине, що він зараз теж буде знайдений фактично за дві операції. Спочатку це буде обчислена згортка, потім буде ще центральне підняття, оскільки ми з самого початку M брали як центрований імпульсор. Значить, шукаємо M squared plus X, це просто згортка A squared X на обернений до F над P, тобто P від X. От, значить, якщо провести ці обчислення, то вийде член 2X п'ятому. 2X п'ятому. Додати X куб. Додати X квадрат. Додати 2X. Додати 1. Ну і тепер наш відкритий текст, це центральне підняття темпу від X за модулем P. За модулем P, який дорівнює 3. Тобто тут зовсім проста ситуація, якщо коефіцієнт двійка, то ми його міняємо на мінус одиниця, якщо одиниця залишає. Значить, m від x, це у нас буде мінус x п'ятому, плюс x куб, плюс x квадрат, мінус x, плюс y. Як бачимо, вийшов вирівно той самий мінус-член. Ну, так, да, ми, звичайно, не проводимо часом всіх обчислень. Це було б особливо приємно, якби ми їх всі провели, якби так сталося. Ну, ми віримо, що там потім все правильно порахувалось. І це, да, у нас вийшов все відкрити теж. Ну, так воно працює. Так воно працює. Як бачимо, з точки зору обчислень, у вас є практично три місця, де треба проводити якісь обчислення. Перше місце – це знаходження найбільшого співнодільника і оберного елемента. Друге місце – це обчислення згортки. Певні обчислення, хоча значно простіше, і зовсім прості обчислення – це центральне підняття. Ну, я вже тут не враховую, що вам потрібно готувати відкриті тексти в спеціальному вигляді, і вам треба вміти генерувати многочлени, тернарні многочлени з певним набором параметрів. Це вже зовсім проста процедура. Так. Ну от, якусь подібну задачу я пропонує на екзамені, тобто вам доведеться щось порахувати на екзамені, пов'язане з криптосистемою EnterCrypt. Ну, скажімо, будуть задані всі ключі, буде задано криптотекст, і вам треба буде його розшифрувати. Значить, для цього вам доведеться обернути секретний ключ, тому що обчислення, якого потрібно достати, це буде одна процедура, і потім виконати всі 4. Або зашифрувати. Ну, зашифрувати зовсім просто, там рівно одна згортка, десь все. Ясно, що найбільш трудоємкий етап – це генерація параметрів. Генерацію параметрів, я все-таки на екзамен виносити не буду, це вам може сильно не пощастить, ви можете довго підбирати вичленів, а він не буде обертатися з різних причин. Ну, це тут неправильно будете ділити за стачі. Є питання по прикладу? Тобто, насправді, з точки зору обчислень, NTRU дуже така хороша система. Тут немає ніякої, немає
написані, які виходять за межі там, першого курсу алгебри, який ви слухали. Ну, ділення за стачею одного членів, ну, модулярна арифметика. Ну, це перший семестр першого курсу. Ну, в деяких школах це який-небудь 10 клас. Ну, в школі не ділили за стачею чисто, ділили. В деяких школах і одного члена ділили за стачею. Ну, все. Більше нічого знати не треба. Ну, ділення за стачею. І все одно це.